На Авдіївському напрямку воїни 59-ї окремої мотопіхотної бригади показали роботу по ворожих позиціях. Зокрема, поділилися роботою вночі, влучно і точно били по ворогу в темну пору доби. От все це завдяки безпілотникам «Кажан». Це така наша нічна пташка. Але найприємніше, відзначають військові, що цей дрон придбали якраз таки за наші з вами донати.